Мійо та Ната. Привіт! Я ваша Мійо. У мене на каналі невеликі зміни. Підписуйтеся на мій канал. Отак він виглядає. Тепер мені іноді допомагатиме моя мама. Привіт! Мене звати Ната. І у нас сьогодні є дуже важлива тема. Сподіваюся, що наше відео буде корисним для вас. Весна, тепло, все квітне. І саме в цей момент прокидаються вони – кліщі. І якщо для нас це просто прогулянка, то для собаки це потенційна небезпека. Кожен кущик – це ранкова газета з новинами від інших собак. Потрібно все обнюхати. Я хочу, щоб Міо спокійно гуляла, бігала травою, і щоб кожна прогулянка не перетворювалася на стрес. Але кліщі – це не просто неприємність. Вони можуть переносити небезпечні хвороби. Яке щастя залізти у найгустіші чагарники. Люблю тертись боками об соковиті зелені стебла. У цих джунглях точно хтось ховається. Сам по собі укус кліща викликає легке запалення, але головна загроза полягає у передачі кровопаразитів, таких як піроплазмоз чи бореліоз. Наслідки залежать від того, чи кліщ був інфікований, чи спрацювала профілактика і як швидко ви його видалили. Що відбувається одразу після укусу? На місці проколу виникає невелике почервоніння, іноді легка сверблячка або припухлість. Кліщ вводить у ранку знеболювальні та антикоагулянти, щоб кров не згорталася. Самка кліща може харчуватися кров'ю собаки від кількох годин до кількох діб, поступово збільшуючись у розмірах. Що потрібно робити, якщо ваш собаку вкусив кліщ? Акуратно викрутіть кліща пінцетом або спеціальним інструментом разом із головкою. У мене є такі інструменти. Як ними користуватися? Я покажу це за допомогою шпильок з кульками на кінці. Цей інструмент із петлею мені більше подобається. Він добре і надіжно захоплює кліща. Цей інструмент менш зручний. Після того, як ви витягли кліща з тіла собаки, обробіть місце укусу антисептиком. Що робити далі? Потрібно уважно спостерігати за вашим вихованцем протягом 14-20 днів. Вас має насторожити. Якщо у собаки піднялася температура, якщо у собаки млявість, собака відмовляється від їжі та води. У собаки сича може стати темною, від кольору міцного чаю до кольору кави. Собака важко встає на задні лапи, може спостерігатися хитка хода. Можливе блювання або діарея. При перших же симптомах, що з'явилися, треба звернутися до ветеринара. Чи можна повністю захистити свого вихованця від кліщів? Універсального та ідеального способу немає. Але використання хоч одного чи їх комбінація набагато скорочує ці ризики. Пігулки. Вони забезпечують високий системний захист. Речовини, що діють, потрапляють у кров вихованця, і кліщ гине відразу після укусу, не встигаючи передати небезпечні інфекції. Краплі на холку. Вони відлякують паразитів та знищують їх при контакті. Нашийники. Вони просочуються спеціальними речовинами, які відлякують та паралізують кліщів. Спрей. Він застосовується як додатковий захід перед походом у ліс чи парк. Ефективно використовувати спеціальні комбінезони із щільними манжетами, що значно ускладнює кліщам доступ до шкіри тварини. Як я захищаю свою Мійо від кліщів? По-перше, я купила в аптеці краплі на холку. Потрібно звертати увагу на те, для якого розміру собаки вони призначені. Для різної ваги – різне дозування. О, це нова смакота?
Якщо це смакота, то її треба в рот класти, а не капати на шию. Ну, окей. Вважатимемо, що це модні парфуми. Усе? Ми можемо йти розлякувати кліщів? Потрібно потримати собачку на руках близько 30 хвилин. Хоч і собака не може дістати своїм язичком до того місця, куди ви капали краплі, але вона може тертися цим місцем об меблі або килим. По-друге, у нас є такий девайс. Його треба прикріпити на нашийник або шлейку. Він видає звуки, які ні людина, ні собака не чують. Але ці звуки відлякують кліщів. Мама капає мені спеціальні краплі і напихає мене всякими навороченими пристосуваннями, щоб кліщі не прийняли мене за вишукані ласощі. Цікаво, чи знає цей крихітний жучок, що ховається в траві, що я лютий хижак, нащадок стародавніх вовків. Якщо він спробує мене вкусити, я покажу йому, хто тут головний, своїм сильним маленьким укусом. Ну і по-третє, після кожної прогулянки перевіряю тіло Мійо на наявність кліщів. Вона риється в моїй шерсті, наче шукає скарби. Жінка, заспокойся. Ти вже знайшла величезний скарб на землі. Це я. Небагато уваги, і прогулки знову стануть безпечними. Ей, лохматий, а ти вже захистив себе від клещей? Бережіть своїх пухнастих друзів. І нехай єдине, що вони зловлять на своїх прогулянках, буде щастя.